Після завершення фінального поєдинку в цій ваговій категорії відбудеться церемонія нагородження переможців вагових категорій. 60 кілограм – греко-римська боротьба, 53 кілограми – жіноча боротьба, 61 кілограм – вільна боротьба. Прохання переможцям і призерам у цих вагових категоріях приготуватись для церемонії нагородження. After the end of this fight, our award ceremony will begin. Categories are Greco-Romania, 60 kilograms, women wrestling, 53 kilograms, and freestyle, mean 61 kilograms. Серед почесних гостей присутні заслужений тренер Радянського Союзу, тренер олімпійського чемпіона Іллі Мате, Борота Віктор Степанович та заслужений тренер Радянського Союзу Олексій Атаманов, який підготував не один десяток титулованих борців, майстрів спорту. Давайте привітаємо їх. Акція!
Здобув Віктор Середа, Білорусь, та посів третє місце в ваговій категорії 70 кілограмів. The winner on the match is Victor Sereda from Belarus.